Сонячна активність у березні як ніколи дасть про себе знати. Березень розпочався сильною і тривалою магнітною бурею, і, як зазначають астрономи, вона не остання. Обурення геомагнітного поля Землі, за їхніми прогнозами, відбуватиметься чи не увесь місяць. І якщо 13, 16, 21, 22 і 30 числа можливі незначні магнітні коливання, то з 18 по 21 в період весняного рівнодення та з 28 по 30 слід очікувати максимальний шторм. Геомагнітні бурі – збурення магнітного поля Землі тривалістю від кількох годин до кількох діб. Викликане надходженням в околиці Землі збуджених високошвидкісних потоків сонячного вітру і пов'язаною з ними ударної хвилі. До негативного впливу магнітних бур вразливі за різними даними від 50 до 75% населення Землі. При цьому момент початку стресової реакції може зсуватися щодо початку бурі на різні терміни для різних бур і конкретної людини. Багато людей починають реагувати не на самі магнітні бурі, а за 1-2 дні до них, тобто в момент спалахів на самому сонці. Як завжди, магнітні бурі здатні особливо впливати на стан здоров'я метеочутливих людей, а також людей похилого віку та тих, хто мають хронічні недуги, захворювання судин, серця та гіпертонію. Але медики кажуть, що, здавалось би, і здорові люди можуть мати погане самопочуття – втомлюваність, роздратування, перепади настрою, безсоння та, головне, біль. Але вони впевнені, проінформований – значить вже озброєний. Тож, знаючи, коли необхідно обережніше ставитися до власного здоров'я, можна заздалегідь захиститися від негативного впливу геомагнітних збурень. Тому фахівці радять завжди напоготові тримати поруч необхідні ліки, не завантажувати себе розумовою та фізичною роботою, спати не менше 7-8 годин на день, повноцінно харчуватися, відмовитись від алкоголю і тютюнопаління та більше часу проводити на свіжому повітрі та просто відпочивати. До того, що і свято 8 березня тільки сприятиме хорошому настрою. Анжела Сушко, Ярослав Кононенко, Харківські звісті.